Ось знаходиться мій вулик, такий був один дубочок. Та високо не тягну, бо там дуже високо не люблю. Вже 1000 разів казав. Я витягнув так метр 30, на 4 метри. Такі. Ніхто їх не тривожить. Цього року ніякий дятел, ніде ніхто нічого. Сонечко встає отам. Воно проходить, світить йому в спину. Тут трошки воно утворює тіньок і їм тут нормально, затишно, не дуже жарко. Ну і слава Богу, буду йти далі.